Воював з 14-го року, оборонив Луганський аеропорт, а 8 місяців вважав себе звісти зниклим. Рівне попрощалося із квасилівчанином Петром Гнатюком. Знала Петра особисто з 2014 року, постійно ми з ним зустрічалися, спілкувалися. Він зі мною радився, як з представником влади. Був дуже сміливий, дуже мужній, дуже щирий, добрий. Він назавжди, його квасилівчани таким запам'ятають. Петро Гнатюк добровольцем став на захист України у 2014 році. Він був одним із мужніх воїнів, які боронили від ворога Луганський аеропорт. У мирному житті Петро працював на виробництві пластикових вікон. Він був неодружений. Він заслужив у Господа Бога все саме найкраще. Хоча в нього не було продовження роду, але ми знаємо, що Господь його прийняв в оселі своїй небесній. І що він разом з своїми побратимами, за якими він дав душу свою, серце, вічне у пам'ять. У березні 2022-го Петро Гнатюк повернувся до Збройних сил України. В липні 2023 року отримав почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного «Золотий хрест» за те, що взяв на себе командування та вивіз під обстрілу свій підрозділ, зберігши життя не одному побратиму. Ми дуже ним пишаємося. Він герой. Дуже пишаються ним побратими. Ми дуже його поважаємо. Завжди поважали квасилівчани Петра Гнатюка. Він був настільки добрим до кожного. Він ніколи нікому лихого слова не сказав. Тільки найкращі спогади у вчителів, тільки найкращі спогади в сусідів. 13 серпня 2023 року 40-річний молодший сержант Петро Гнатюк загинув, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. Через 8 місяців він повернувся додому на щиті. Велика шана, велика повага тим людям, які ціною свого життя дають нам надію на завтрашнє майбутнє. Ми зі свого боку, як органи державної влади, місцевого самоврядування, на своєму фронті намагаємося бути надійним тилом і забезпечені всім необхідним для того, щоб хлопці і дівчата виконували своє завдання. Поховали Петра Гнатюка на кладовищі у Здолбунові. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.